Дитячий прийом мера Одеси в аеропорту зустрічали співробітники НАБУ. Надійна підтримка з тилу, як незрячий волонтер допомагає фронту. Експрес одруження і банк почуттів. Цікавинки до Дня Святого Валентина. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. Без втрат минула доба в зоні АТО. Бойовики 15 разів порушували режим тиші. Російські наймиці застосували мало не все наявне озброєння. По опорних пунктах неподалік Троїцького ворог гатив з мінометів, гранатометів, кулеметів і зенітної установки. Обстріли тривали понад 5 годин. Окупанти випустили з 150 снарядів та мін. Біля Новозванівки і Попасної зафіксовано кілька ворожих атак з великокаліберних мінометів. Зі стрілецької зброї і гранатометів бойовики гатили поблизу Майорська, Зайцевого і Станиці Луганської. Сьогодні в Мінську чергове засідання тристоронньої контактної групи. Сторони обговорять новий механізм пошуку загиблих і зниклих безвісти. Для цього планують залучити Червоний Хрест, представників України, Росії і окремих районів окупованих територій, заявила перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. З її слів, торік пошукові бригади знайшли 71 людину. Це і цивільні, і військові. 18 тіл передали ОРДЛО. Сполучені Штати готові допомогти припинити війну на Донбасі, але для цього потрібна політична воля Кремля. Про це у Твіттері написав спецпредставник США Курт Волкер. Він зазначив, що навіть за 3 роки після підписання мінських домовленостей на сході України триває запекле протистояння, і зупинити його може саме Росія, яка поки що не зацікавлена у встановленні миру на Донбасі. Мера Одеси Геннадія Труханова затримали в аеропорту Бориспіль. Про його приліт прикордонники повідомили в НАБУ. На місце виїхали детективи і вручили чиновнику підозру. У прес-службі Одеської міськради вже уточнили, що Труханов перервав своє відрядження для участі у слідчих діях. Справа, окрім Труханова, стосується іще кількох посадовців. Їх підозрюють у фінансових махінаціях під час придбання мерією заводу «Краян». 2016-го будівлю купили за 185 мільйонів гривень. Це в 16 разів перевищує цінну вартість. Мер Одеси Геннадій Труханов на робочому місці не з'являвся 1,5 місяця – з 26 грудня. Спочатку був у відпустці, потім у відрядженні. В Одесі новий конфлікт між Міністерством оборони і місцевою владою. Командування повітряних сил заявляє, чиновники намагаються захопити землю, на якій розташований військовий аеродром. Ділянку пригледіли для забудови. Аргументи обох сторін чули наші кореспонденти. Майже 300 гектарів на околиці Одеси. Комерсанти з дозволу мерії планують побудувати тут великий мікрорайон. Близько 100 багатоповерхівок, торговельні комплекси, готелі. Однак проти цього виступили в Міноборони. Тут стверджують, це земля військових. Більше того, тут розташований військовий аеродром «Шкільний» з літаками та вертольотами, які несуть бойове чергування. Тобто там стоять бойові літаки, винищувачі, які оснащені керованими ракетами та повністю в боєкомплектах. Тому справа йде не більше, не менше, ніж про загрозу державній безпеці України. Ось план-схема. Військовому аеродрому проєктувальники залишили приблизно чверть ділянки. Але з двох боків техніка буде оточена житловими будинками. У мерії вважають, негативних наслідків не буде, тому що злітно-посадкова смуга все одно далі. Кажуть, військові справді користуються цією ділянкою, але так і не спромоглися отримати землевпорядну документацію. А ось мерія рік тому це зробила. Принаймні, третину території перевела в комунальну власність. І в момент прийняття, це було 2 сесії, претензії зі сторони смежних землепользователів, якими вважають себе воєнні, якби не було на цей момент. У Міноборони відповіли, зверталися в мерію за документацією і не раз, але більшість цих прохань чиновники ігнорували. Що ж до негативних наслідків, то стверджують, вони будуть, адже будівництво зачепить території, де зараз можуть здійснювати аварійні посадки як військові літаки, так і цивільні. Аварійна посадка літака має здійснюватись на довжині 200 метрів і на ширині 80 метрів. Якщо ми відріжемо від 200 метрів по-простому, зробимо 100 метрів, то літак аварійно не приземлиться.
Схему майбутнього мікрорайону ми показали експертові у сфері авіації. Він звернув увагу на те, що житлові будинки будуть розташовані досить близько до злітно-посадкової смуги. Каже, за міжнародними нормами з погляду безпеки таке допустимо. А ось чи миритимуться мешканці з шумом – велике питання. Конечно же, если это будут фанаты авиации, которым нравится видеть самолет, как споттеры, смотреть с балкона и с этим свикнуться, то, конечно, никаких вопросов не будет. Зі своїми претензіями військові вже звернулися до Одеської мерії. Вважають дії чиновників незаконними і збираються судитися, якщо в них спробують відібрати територію. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин, новини телеканал Інтер. Одна людина загинула, і ще восьмеро постраждали в ДТП у Маріуполі. Сьогодні вранці там зіткнулися автівка «Черрі» і маршрутка з пасажирами. Поліції повідомили, що легковик виїхав на зустрічну смугу і влетів практично в лоб автобуса. На місце аварії прибули 11 бригад швидкої. У пасажирів маршрутки – переломи, забиття і струси мозку. Серед постраждалих і 15-річна дитина. Загинув пасажир легковика. Причини ДТП встановлюють слідчі. У Запоріжжі знешкодили групу хакерів, які планували пограбування державних банків. Троє чоловіків намагалися отримати доступ до особистих даних клієнтів і зняти з їхніх рахунків кошти. Правоохоронці виявили спроби хакерських атак і розшукали зловмисників. Вони знайшли техніку і документи, які розкрили плани шахраїв. Служба безпеки накрила угруповання, яке переправляло поштою з Києва до Хмельниччини великі партії наркотиків. За попередніми даними, щомісячний наркотрафік становив понад 100 тисяч гривень. Організатора наркобізнесу затримали на кордоні з Польщею. Він збирався керувати бізнесом з території ЄС. Під час обшуку у чоловіка знайшли амфетамін. Кілограм цього ж наркотику, а також ЛСД, екстазі і канабіс виявили у двох його спільників. Їх затримали у Хмельницькому. Жителі Івано-Франківська скаржаться на нову систему реєстрації пацієнтів, яка запрацювала в лікарнях кілька місяців тому. Містяни кажуть, замість спрощення і прискорення процедури, черги навпаки зросли, а потрапити на прийом стало справжнім випробуванням. Івано-Франківську вже 4 місяці, як усі поліклініки працюють з новою електронною системою реєстрації пацієнтів. Проте ефекту зменшення черг біля реєстратури та під кабінетами, кажуть франківці, поки що не відчули. То і так було треба чекати. Я колись чекала, чекала, ти впала. А потім мене поставили на лавку. Ти дали укол. У соцмережах люди пишуть, що черги в лікарнях навпаки, навіть зросли. Мовляв, якщо раніше одного пацієнта реєстрували і видавали талон за 3 хвилини, то тепер на це йде щонайменше 15. Прямо по коридору, 201 кабінет. Це є приймальня головного лікаря. І тоді повертаєтеся до нас. Реєстратори запевняють, ситуація зміниться, коли вони нарешті завершать формувати базу даних своїх пацієнтів. На це знадобиться ще кілька місяців, адже із 40 тисяч жителів на сьогодні зареєстровано лише 7. Під віконечком черга велика в даний момент, тому що люди починають реєструватися ще. Через деякий час, коли більшість населення буде зареєстровано, це буде займати менше часу. Проте медики кажуть, що черги зараз і через збільшення сезонних захворювань. А головний лікар поліклініки запевняє, проблем немає. Я робила моніторинг і розмовляла з нашими пацієнтами. Мені цікаво, чи були задоволені від того. І ви знаєте, я скажу, вони задоволені від того, що вони... Розумієте, що він прийде на першу годину, допустимо, і він попаде до лікаря. Розумієте, і він не чекає в черзі. Щоправда, самі пацієнти іншої думки. Приміром, пан Михайло записався до кількох лікарів і потрапити до них зможе лише наступного тижня. Треба мені приміром до тих 15 лікарів. Я вже другий тиждень ходжу і ще на тиждень маю. Знаєте, через ту реформу. Раніше я в той же день міг попасти до лікарів. Лікарі запевняють, з часом система і справді полегшить пацієнтам візити до лікарів. Ольга Теребинська, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Україна пасе задніх у рейтингу країн для комфортного життя пенсіонерів. Такі підсумки дослідження опублікувало американське видання US News. Україна посіла 72-е місце з 80 країн, представлених у списку. По сусідству – Ангола та Алжир. А ось найкращою Україною у світі для життя на пенсії вже другий рік поспіль визнають Нову Зеландію. У Вінниці незрячий волонтер організував ремонт техніки з передової. Каже, переобладнати для потреб армії можна будь-яку машину. Нині взялися відновлювати карету швидкої. Що з неї вийде, Анастасія Старовойт розкаже.
Третій рік поспіль Денис волонтерить, допомагає сиротам, людям з інвалідністю, часто їздить на передову. І це попри те, що 2 роки тому він повністю втратив зір. Воно не впливає. У мене ніяк. Є в нас команда, є друзі, є кохана дівчина. Які завжди, ми працюємо в команді, разом допомагаємо не одному. За довгий час поїздок хлопець добре вивчив потреби бійців на передовій. Організував ремонт військової техніки. Спочатку під потреби медиків переобладнали джип. На черзі капітальний ремонт ще однієї автівки. На передову цей автомобіль швидкої допомоги передали волонтери. Тільки під час останньої ротації на ньому вдалося евакуювати понад 50 поранених бійців. Після ремонту швидку планують передати назад в АТО. Але на це потрібно чимало часу. Ця машина трошки побувала в обстрілі, там видно по ній осколками посічена. І сама трошки вигляд не такий має, як положено. Я думаю, що за місяць би ми справилися. Валентин, водій цієї швидкої, розповідає, боявся, що не доїде до Вінниці і машина зламається просто в дорозі. Оглядає, що саме потрібно ремонтувати. Зняти форсунки, віддані повністю на ремонт. Одна форсунка, капітальний ремонт коштує на сьогоднішній момент, якщо якісно і з гарантією, то вона коштує десь 120-140 доларів. Реанімувати швидку будуть ось ці хлопці. Якщо треба, готові працювати і вночі, адже знають, що найголовніше. Переді там, щоб все там спасли, коли треба, і машина не підвела. І лікарі в своїй сфері. Денис своєю командою задоволений. Каже, з такою підтримкою на передову їздити не страшно. Так, і в нас залізне правило, ми їздимо тільки на лінію розмежування, тільки на ноль. Тобто туди, де дійсно ця допомога потрібна, тобто не на другу, не на третю лінію оборони, хоч там є також свої якісь певні потреби, їдемо туди, де саме необхідніше їхати. Після ремонту швидкої волонтери візьмуться за джип. Обіцяють, ця техніка ще повоює. Анастасія Старовой, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Обмерзання датчиків швидкості – така найімовірніша причина падіння Ан-148 під Москвою. Це з'ясували після розшифровки бортових самописців. За даними Міждержавного авіаційного комітету, системи обігріву датчиків були вимкнені під час польоту. Тому пілоти отримували неправильну інформацію про швидкість лайнера. Літак, що прямував із Домодєдова до Орска, зник з радарів уже за кілька хвилин після злету. На борту була 71 людина. Всі загинули. Росія знову втручатиметься в американські вибори, попередив директор національної розвідки США Ден Коутс. Мовляв, росіяни можуть використовувати кібератаки, наплив пропаганди і ботів у соцмережах. За словами голови американської розвідки, загрозу кібербезпеці США також становлять Іран, Північна Корея та Китай. Немає сумніву, що Росія вважає свої минулорічні дії успішними і розглядає вибори до Конгресу США цього року як потенційну мішень для здійснення своїх операцій. Франція завдасться авіаудару по сирійських урядових військах, якщо буде доведено, що Асад застосовує хімічну зброю проти цивільного населення, заявив французький президент Еммануель Макрон. Поки що, наголосив Макрон, у французьких збройних сил немає переконливих доказів. Нагадаю, минулої суботи сили Асада за підтримки Росії та Ірану завдали авіаударів по повстанцях у Східній Гуті і провінції Дліб. Загинуло 245 мирних жителів і ще 85 поранені. Ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньягу брав хабарі і намагався впливати на медіа. Про це заявила поліція за результатами розслідування 2 кримінальних проваджень. За їхніми даними, Нетаньягу протягом 10 років отримував подарунки від голівудського продюсера з Ізраїлю Арнона Мільчина і австралійського підприємця Джеймса Пакера. Загальну вартістю майже 300 тисяч доларів. Чи передавати справи до суду, вирішуватиме прокуратура. Сам Нетаньягу усі звинувачення відкидає. Його адвокати заявили, що подарунки від бізнесменів – символи дружби, а не хабарі. Потік біженців до Євросоюзу стрімко зменшується. За даними Міжнародної організації з міграції, з початку року берегів ЄС Середземним морем дісталися 8 тисяч мігрантів. І це на третину менше, ніж торік за цей період. Водночас кількість смертельних випадків серед біженців зросла у 1,5 рази. Від початку року під час небезпечних морських подорожей загинуло 400 шукачів притулку.
Стоброві клітини на службі в нейрохірургії. Вчені України, Сполучених Штатів, Японії розпочали спільне дослідження з подолання наслідків інсульту і черепно-мозкових травм. Роблять це за допомогою ін'єкцій стовбурових клітин. І результати дуже переконливі, стверджує Ольга Клюєва. Вона побувала в українській клініці, де вже впроваджують цей метод. Після автокатастрофи Артемові довелося вчитися жити заново. Черепно-мозкова травма призвела до 40-денної коми. Після цього хлопець перестав розмовляти і майже рік ліва частина тіла була нерухома. Паралізувала ліву руку і ліву ногу, але я раніше не мог взагалі ходити, не мог. Реабілітація проходила вкрай повільно і тяжко. Артемові запропонували випробувати нову технологію – введення стовбурових клітин в уражену ділянку мозку. Процедуру провели в рамках спільного американсько-українського дослідження. Ін'єкцію зробили. Мені тяг життя з'явилося більше стимул. Мені хотілося більше рухатися, більше. Мені стало легше і чуть-чуть говорити. Цей пристрій, хоч і виглядає як середньовічне знаряддя для тортур, насправді високотехнологічна конструкція, яка під'єднується до потужнього комп'ютера і дозволяє хірургові зробити ін'єкцію в мозок з точністю до 10 міліметра. На МРТ-снімках, на аксіальних зображеннях ви бачите ту зону, зону інтересу, куди непосередньо потрібно ввести стволові клітки. Пацієнт може бути виписаний на вторі сутки в домашні умови або в поліклініку. Дослідження в Сполучених Штатах підтвердили, ін'єкції стовбурових клітин ефективно відновлюють мозкову діяльність після інсультів та травм. Пацієнти в буквальному сенсі встають на ноги. Стара аксіома, що нервові клітини не відновлюються, завдяки новій технології залишаються в минулому. Ці клітини, які вводяться в зону враження, через певний час, на протязі тижня, вони гинуть, але стимулюють власний нейрогенез, власну продукцію нових нервових клітин. Ці клітини сприяють утворенню нових нервових клітин в зоні ураження. Покращились рухові функції, так і в психічному плані, покращились настрій пацієнтів, покращились бажання до праці. Усі п'ятеро українських пацієнтів, які пройшли процедуру введення стовбурових клітин, яку клініка проводить безплатно, почуваються значно краще. Найпереконливіший результат в Артема. Його рухові функції майже повністю відновлені. Тобто практично з більшістю задач пацієнт справляється. Він справляється з тестом. Раніше у Артема це були суттєві проблеми тут. Зараз у нього це виходить. Хлопець каже, що нарешті відчув радість руху та повноцінного спілкування і навіть почав шукати роботу. Про таке після страшної травми раніше не міг і мріяти. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини, телеканал «Інтер». У Запоріжжі колишній водолаз рятувальної станції став популярним відеоблогером. Гідрокостюмі і кисневі балони чоловік змінив на камеру 4 роки тому. І тепер його відео збирають на Ютубі мільйон глядачів. Чим зацікавлює, розкажуть наші кореспонденти. Його пристрасть – старенькі «Жигулі». Про цю легенду колишнього радянського автопрому Андрій Лунін відзняв сотні відеоблогів. Ну, їх ніхто не дивився. Їх ніхто не дивився, але нам було це цікаво. В першу чергу нам. Шалену популярність 34-річний чоловік здобув несподівано. Ось після цієї відеорозповіді про тюнінговану шестірку. Простий ролик прославив Андрія на всю Україну за лічені години, каже його товариш по проєкту. Перегляди в інтернеті почали стрімко зростати. Дома ми сиділи, я пам'ятаю, і він набирав там тисячі, буквально там 5 хвилин, 10 хвилин, і воно все тисячами росло, росло, росло. Перед тим, як узяти камеру до рук, Андрій був водолазом, працював на рятувальній станції. Та через тяжку хворобу був змушений залишити роботу. І ось уже 4 роки знайомить своїх глядачів з ретроавтомобілями радянських часів. Розповідає, як їх ремонтують, реставрують та чим живуть власники таких автівок. Та сьогодні, каже, зіткнувся з деякими труднощами. Просто вже нет машин в городе, которые уже можно снять. Их просто очень мало осталось. Зараз вже приходиться їздити в другі міста. Дніпро, Харків, Херсон – географія його розповідей зростає разом з підписниками. На сьогодні їх в Андрія більш ніж 130 тисяч. Через таку популярність його ютуб-канал навіть зламали російські хакери, аби потім вигідно продати. Проте минулося. Повернути вкрадене допомогли самі ж підписники каналу, серед яких, каже блогер, є й такі, що називають його неробою та дармоїдом. Поначалу дуже обіжало, і я думав, ну як так, я вроді плохого нічого не знімаю, і, ну, мабуть, вже
по истечению какого-то времени я просто к этому привык. Я уже понял, что таких людей очень много, и они в любом случае будут. На запитання, що робитиме, коли познайомить своїх глядачів з усіма можливими ретроавтівками, Андрій каже, почне знімати історії про людей та їхні долі. Даніл Снісер, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. Парламентський забіг з млинцями відбувся у Лондоні. Змагалися між собою парламентарі і журналісти. Правила прості – вдягнути фартухи і пробігти дистанцію, підкидаючи млинець на пательні. Виграла цьогоріч команда медійників. Забіг влаштували у парку поблизу парламентської будівлі. Уже 20 років поспіль – це традиційна розвага до британського Дня млинців. Карнавальною ходою вулицями Мюнхена відсвяткували німці «жирний вівторок». Так у Західній Європі називають переддень початку Великого посту. Кульмінація свята – танок крамарів. Таке дійство можна побачити лише в Мюнхені. Продавці з місцевих ринків і крамничок вбираються у яскраві костюми і танцюють на центральній площі міста. Це свято з'явилося ще в середньовіччі і символізує завершення зими. А у світі сьогодні відзначають День Святого Валентина, свято закоханих. За легендою, воно зародилося в Римі за часів імператора Клавдія II, який саме 14 лютого стратив священника на ім'я Валентин. Той таємно вінчав пари, попри заборону влади. Тепер його вважають покровителем усіх закоханих. Банк для збереження почуттів відкрили у Словаччині. Це величезний тунель, у стіни якого вмонтовані 100 тисяч маленьких комірок. До них можна сховати дрібнички, цінні для закоханих. Діє така послуга лише кілька днів на рік, зокрема і 14 лютого. Кладуть на депозит листи, фотографії, квитки у кіно, де минуло перше побачення. А зберігатимуться вони сотні років. Найдивовижніша річ, яка в нас є, це молочний зуб 8-річної дівчинки. Він випав у неї саме під час відвідин нашого банку. І батьки вирішили покласти його на збереження разом з іншими речами. А в Лас-Вегасі до Дня всіх закоханих відкрили нове бюро реєстрації шлюбів просто посеред аеропорту Маккаран. Одружитися тут можна за кілька хвилин. Щоправда, така акція триватиме лише 4 дні. Чи багато охочих піти з трапу до вінця? Про це далі. Одружитися, доки чекаєш на багаж в аеропорту. Таке можливо лише у Вегасі. Усе оформлюють швидше, ніж у традиційних центрах реєстрації. З мінімальними чергами, а головне – з купою приємних емоцій. Це було круто. Бюро реєстрації шлюбів просто в аеропорту. Так зручно, а ще мені подобаються конвертики з сердечками. Усе готово, нам лишається тільки святкувати. Економія часу недарма приваблює молодят. Лас-Вегас із його відомими казино, атракціонами та концертами – популярне місто серед закоханих. Тож багато хто прагне не стояти в чергах, а швидше розважатися. Загалом щороку тут реєструють близько 80 тисяч шлюбів. Щонайменше 1500 з них припадають на 14 лютого. Так, ми в захваті. Ми дуже схвильовані. Я 2 дні взагалі не спала, просто не могла. Я знаю цього хлопця вже 20 років, але невідомо чому. Таке відчуття, ніби щойно його зустріла. Та я неймовірно щаслива. Церемонія лише формальна. У аеропорту Вегаса видають дозвіл і оформлюють необхідні документи. Великих урочистостей з гостями влаштовувати не вдається, щоб встигнути офіційно одружити якомога більше охочих пар. Натомість відсвяткувати пропонують у д'юті-фрі. Там є і ювелірні прикраси, і вишукані страви, і напої. Працюватиме таке бюро до 17 лютого. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Саме День закоханих обрали для весілля 1830 пар українців. Сьогодні наречені мають побратися. Для цього Мін'юст влаштував акцію «Кохання поза часом», щоб закохані мали можливість подати заявку на реєстрацію шлюбу навіть вночі. Сьогодні майже всі РАГСи країни працюватимуть до опівночі. Вітаємо молодяти і бажаємо їм щастя. Ну, а тим, хто ще шукає своє кохання, якомога швидше його зустріти. Ми ж зустрінемось о 17:40 із черговою підбіркою новин. До побачення.